Друзі, всім привіт! Знаєте, останні два тижні так же співпало, я постійно прошу гроші. У кожному другому відео я щось прошу. Так от, я дивився статистику переглядів, ті відео, де я прошу гроші, їх зазвичай передивляється на 50-60%. А відео, наприклад, де колесо джипа буксує у багнюці чи чути шум від прилітаючої ракети, звісно, переглядають на 100%. Навіть більше. Я розумію, як я себе почуваю. Мені соромно не просити у вас, а що склалася така ситуація, що я маю просити. Бо я розумію, що хлопці в моєму розрахунку, так само, як і усі інші мешканці України, мають право спати в нормальних умовах. Наразі в окремому наметі, а ще вони так само мають право хоч на якусь безпеку, там, де це можливо. Я не прошу вас продавати майно і переїжджати спати в лісі у наметі. Ні. Кожен допомагає рівно стільки, скільки може. Але поясніть, чому вам соромно додивитись таке відео до кінця. Вам соромно чути, що хлопцям потрібен намет, щоб вони не спали під дощем у багнюці. До речі, на найближчий час у нас вночі передають заморозки. Чи ви втомилися це чути, бо у вас все інакше? Поясніть. Немає можливості допомогти грошима? Це не проблема. Поділіться цим відео із знайомими. Справді, дійсно, є люди, які нам перечисляють крупні суми, є люди, які перечисляють по 20-30 гривень. І це чудово, це нормально. Так все і має відбуватися. Я не розумію, чи вам соромно показати знайомим та друзям, що уявіть, якісь військові збирають гроші на намет. Може, хтось рахує там, що ми сидимо на військових виплатах і стали мільйонерами. То вхід у цей клуб мільйонерів відкритий для усіх бажаючих. І вхід безкоштовний. Ми отримуємо виплати за конкретні виїзди на роботу. І це трішки більше, ніж тариф Uber, коли ти викликаєш не стареньке Deo, а просиш автівку з кондиціонером. Тому я прошу не собі, не чорною ікру і шампанським. Я прошу речі, які покривають базові потреби хлопців із мого розрахунку. Дах над головою та бронік на тілі. Ви просто зрозумійте, ми такі, як і ви, і звикли жити у домівках. Звичайно, що можна жити і по 10 людей в одному наметі чи в ямі, і інколи так і відбувається. Але повірте, коли людина відірвана від дому більше року, їй дуже важливо відчувати, що той самий народ, який ми захищаємо від конченої русні, вдячний не тільки смайликами, а й справами. І повірте, це дуже піднімає і дух, і настрій, коли ти лягаєш у намет і знаєш, щоб він опинився тут, більше 100 людей долучилося. Так було в моєму випадку. Коли ти розумієш, як багато людей долучилося, щоб захистити тебе, і тебе, і у тебе був бронік, це, знаєте, це ще плюс 10 до броні, і стільки ж до бадьорості, духу і життєвої сили. Це дуже важливо. Це дуже важливо тут розуміти, що про тебе дбають там. Що це не гра в одні ворота, що вам не однаково, як ми спимо, що ми їмо і який у нас моральний стан. Це, повірте, дуже важливо. Отже, не соромтеся додивитися відео, де я кажу про збір грошей. Це не означає, що я вимагаю гроші. Це означає, що у нас такі потреби. І потрібно разом вирішувати. І насправді ми купу речей вирішуємо за свій рахунок. Але нас лише 10 чоловік. І ми здатні вирішувати питання безпеки для тисяч українців. Тому абсолютно чесно, якщо тисячі українців допоможуть нам вирішити наше питання. Отже, друзі, не перелистуйте, не перемотуйте, не закривайте очі. Це не вирішує проблем. Зробіть те, що для вас можливо сьогодні, допомагаючи нам. А ми зробимо і можливо, і неможливо, щоб захистити вас. Скажу ще дещо важливе. Ми тут нічого не забуваємо. Коли доходить до роботи, ми все пам'ятаємо і, повірте, ми помстимося за кожну ракету, випущену в бік України. За кожен же шахід і за кожен снаряд. І за кожну сльозинку, пролиту нашим народом. Ми помстимося за все. З вами був Міньйон.